Вже не вперше волонтерський центр «Платформа єдності» організовує для дітей українських захисників та переселенців різноманітні благодійні акції. Цього разу напередодні Великодніх свят малечу запросили долучитися до формування великодніх наборів для військових. На початку Великодніх свят ми проводимо, як завжди, цикл акцій. І це перше, це подарує кошик військовому, де діти військовослужбовці роблять подаруночки, після цього будуть спаковані пасочки, а вони получать солодкі смаколики. До пасочок та інших великодніх смаколиків діти додавали обереги, які власноруч виготовляли для військових на благодійні акції. Ми робили яєчко своєму татові, який він нас захищає, захищає Україну. Я це зробила своєму хресному, який загинув в 2014 року. Ми виготовляємо отаких от ангелочків для наших воїнів. І ми всі надіємося, що вони обережуть їх в тяжку хвилину, щоб вони всі повернулися до нас живими. Я чуть-чуть сумна через те, що мій батько загинув на війні, але все добре, я пробую відволіктись від того, і я хочу, щоб все було краще, найлегший шлях, як було по-старому. Працювати з бісером, фетром та іншими матеріалами на майстер-класах дітям допомагали працівники станції юних техніків. Вони беруть бісер, мають ось таку інструкцію і йдуть по ній. Звісно, допомагає майстриня і я. І ось так виходять такі ангелики. Це обереги. Для дітей це цікаво, для дітей це щось нове. Цього разу ми вирішили зробити такі майстер-класи для виготовлення таких оберегів. Наші діти, як то кажуть, такі творчі, такі позитивні. Я думаю, що все-таки це буде краплиною хорошого настрою, позитивних емоцій для всіх нас і для їхніх батьків, і для їхніх рідних. Більше 200 великодніх наборів волонтери благодійної організації «Платформа єдності» передадуть тернопільським воїнам на передову до Великодніх свят. Щоб вони відчули там на фронті свято, бо вони там вже довго, багато не було, хто там знаходиться довго, ротації, і щоб вони відсвяткували, якби там з нами Великодні. Дуже важливо, що зібралися небайдужі наші друзі на платформі єдності, волонтерському центрі. Ми маємо змогу сьогодні зробити, передати на фронт трішки любові, тепла, турботи з рідного міста. Крім цього, в рамках благодійної акції діти військовослужбовців виготовляли шоколадні подарунки в одній із місцевих майстерень шоколаду. А невдовзі волонтери платформи єдності організують для малечі виставу у Тернопільському драмтеатрі.